Шановні громадяни, я очолюю найбільшу пожежно-рятувальну частину в Україні, яка знаходиться на Оболоні в місті Києві. В нашому підрозділі працює більше 100 людей. Щодня на добовому чергуванні у нас знаходяться пожежні рятувальники, диспетчера, водії, хіміки-дозиметристи та газодимозахисники. Уявіть собі, лише за одну неділю наш підрозділ здійснив 41 виїзд для гасіння пожеж, ліквідацію аварій та рятування людей. Навіть під час карантину ми залишаємось на службі заради вас. Будь ласка, залишайтесь вдома заради нас.